Знання, отримані дорогою ціною. Війна в Україні виявилася нищівною не тільки для мирного населення, а в тому числі і для української освіти. А новий навчальний рік – випробовування і для вчителів, і для учнів, і для батьків. Попри це, школи не стали на паузу. І продовжують давати дітям те, що не в змозі відібрати жоден окупант – знання. До Дня вчителя ми розповімо, як викладачі тримають свій освітній фронт та як війна змінила умови навчання. Важкі, однак, важливі часи. З початком повномасштабного вторгнення життя в українських школах змінилося. Ракети руйнують навчальні заклади. Тисячі учнів та вчителів покинули свої домівки, а деякі залишилися в окупації. Однак, навіть попри це, шкільне життя продовжується. Війна змінює не тільки умови навчання, а й його сутність. Відтак, деякі предмети викладаються у контексті сучасних подій. Ми сьогодні будемо на нашому уроці говорити про Першу світову війну. Перша світова війна дуже актуальна. Урок історії в одній з дніпровських шкіл тепер виглядає так. Порожній клас, мультимедійна дошка, інтернет та вчитель. Задля безпеки учні залишаються вдома. Проте війна війною, а уроки за розкладом. Ви знаєте ситуацію з Україною і що Україна веде війну проти Російської Федерації. Так от, Перша світова війна закінчилася тим, що Російська імперія розпалася. Валентин Миколаєвич на освітянській ниві вже понад 30 років. Каже, за цей час змінилося багато. І події, і люди, і ситуації. Однак історичні факти незмінні. Саме на цьому і наголошує на своїх уроках. Кожен період мого життя історія змінювалася, історія, будемо говорити так, кожен уряд, кожен намагався щось нове включити в історію, але все ж таки для мене головне – це істина, факти, і я намагаюся не піддаватися на те, що змінюють історію. Свідок минулого, приклади повчання для сьогодення, а також застереження для майбутнього. Так описує свій предмет пан Валентин. Каже, з початком війни історією зацікавилося все більше учнів. Тепер вони не лише обговорюють минуле, а й проводять паралелі із подіями сучасності. Так, потрібно шукати паралелі. Особливо я хочу дати таку оцінку, що національна свідомість за часи війни значно виросла у дітей. Значно. Якщо раніше вони були не настільки національно свідомі, то зараз вони вже більше приділяють уваги і українській мові, і українському одягу, і навіть українській кухні і так далі. Тобто це факт неоспоримий. Самі ж учні кажуть, усе, про що вони раніше лише читали в підручниках, нині відбувається на їхніх очах. І саме пережитий особистий досвід історії викликає до предмету такий інтерес. Історію стало вивчати дещо цікавіше, оскільки ми зараз бачимо, що кожного дня твориться наша нова історія. І ми розуміємо, за що ми боремося, оскільки ми знаємо наше минуле, що дозволяє нам відмовити наше майбутнє. І навіть уроки в онлайн-форматі не стають перешкодою до отримання нових знань. Матеріал нам подають у форматі лекцій та презентації з картинками, щоб допомогти нам гарніше усвоїти матеріал та інформацію. Також в кінці кожного уроку в нас є час для того, щоб задати якісь питання. Однак, аби діти полюбили предмет, у нього має бути закоханий і сам вчитель. З цим у Валентина Миколаєвича проблем немає. Це моє життя. Одним словом. Я цим живу. Я не шкодую, що я обрав історію. Історія існує не тільки для того, щоб її вчити. Вона дає ширші можливості, новий контекст розуміння того, що відбувається саме зараз, каже пан Валентин. І сьогодні завдання кожного вчителя – не тільки зацікавити дітей, але й допомогти їм зберегти це відчуття. Дар'я Пшниш, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».